включається. Це є велика швидкість. Це ліхтарик включився. Пішохідна розвиває тільки 5 км в годину. Друга середня швидкість там до 15 км і вже швидкість 25. Дзвіночок. Коломиянка Надія Чаленко змінила улюбленого велосипеда на сучасний електросамокат наприкінці літа. Це був подарунок чоловіка їй на день народження. За кілька місяців вже встигла оцінити всі переваги такого екологічного транспортного засобу. Він мобільний, можна ним пересуватися такими доріжками, де не завжди машина пройде. Користуватись таким транспортним засобом нескладно, запевняє водійка. Кількагодинної зарядки вистачає на 4-5 днів пересування містом. Спочатку Надія з побоюванням та неабиякою обережністю їздила. Та зараз вже звикла до електросамокату, однак пильності не втрачає. Адже розуміє, вона учасниця дорожнього руху, тому завжди оцінює ситуацію на дорозі. Я несу відповідальність, оскільки я як водій і учасник дорожнього руху, я це усвідомлю. І до цього ставлюсь дуже свідомо і серйозно. Але також є момент, коли дорожнє покриття не завжди таке безпечне, слід уважно їхати, бо інколи ямка трішки більша і воно несе небезпеку. Усі учасники дорожнього руху повинні пам'ятати, вони відповідальні за ситуацію на дорозі. Чи то водії автівок, чи велосипедисти, чи пішоходи, наголошує очільник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Зокрема, й водії електросамокатів. Хоч такого транспортного засобу в правилах дорожнього руху поки немає, повинні чітко дотримуватись вимог. За аналогією до правил для керманичів велосипедів. Мотошолеми мають мати і, як кажуть, дотримуватися всіх правил дорожнього руху, так як інші учасники дорожнього руху на автомобілях, на мототранспорті, пішоходи і велосипедисти. Так само користуються вулицями, як і інші учасники дорожнього руху з дотриманням правил дорожнього руху. Зупиняємо і проводимо відповідну профілактичну роботу. Електросамокати різко можуть розвивати швидкість. Водії двоколісних, а це доволі часто підлітки, можуть непередбачувано маневрувати. Тому найбезпечніше, на думку місцевих водіїв, пересуватись електросамокатами на спеціально обладнаних доріжках. Ставлюся позитивно, напевно, бо це ж рухаємося вперед, все більше і далі. І велосипедисти порушують, і на самокаті порушують. У нас же ж нема умов для того, щоб не порушували. Я їх бачу дуже мало. Досить комфортно і правильно. В принципі, куча молоді є, де можна, в принципі, катати. Місто наше не є дуже велике. Я особисто, моя думка – за. Вам, як водію, вони не шкодять? Взагалі. Тобто, в принципі, їх не є більше, ніж тих велосипедистів, які все життя їздять і ще не вміють їхати, і себе вести на дорогах. Це класно, але просто, щоб можу дати, так як велодоріжки за кордоном, щоб вони мали можливість з'їздити. Взагалі не мішає. Іде якось розвиток вперед. Мусить бути якісь електромобілі, електросамокати. Скоро будуть електромотоцикли, електроскутери. В принципі, не забруднюють повітря, що нормально. Аби керувати таким транспортом, водійські права не потрібні. Не потребує він і реєстрації. Однак це не звільняє водіїв цих транспортних засобів від відповідальності, наголошують правоохоронці. На сьогодні, на щастя, на Коломийщині не зафіксовано дорожньо-транспортних пригод за участю електросамокатів. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК.